Проплачений Корчинський висловив свою думку, що треба заборонити ще одне в Україні. Слухаємо. Віруємо ж насправді зараз не за демократію, ми воюємо за виживання. І коли ми воюємо за виживання, ми повинні все зробити заради виживання. Тобто обмежити себе в усьому заради виживання. Обмежити себе у всьому, не мати нічого, щоб вижити. Цікаво, як має людина вижити, якщо вона не буде мати нічого? І порівняти. А це означає, так, це відмовитися від ряду прав і від ряду зручностей. В демократичній країні, в незалежній, де президент каже, ми не раби, країна не рабів, на війну не заганяємо палками, відмовитися від ряду зручностей і від ряду прав. Цікаво. Скажемо, це означає полюбити ТЦК. Це означає... Полюбити ТЦК? А от цікаво, ТЦК... Судячи по відео з цілої України, вони люблять українців. Класна любов, виходить. Що дати ще більше прав Збройним силам, це означає, що заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаного чоловіка. Зараз Китай, наприклад, вперше заборонив усиновлення іноземцями китайських дітей. Що 90-х років. Десь близько 200 тисяч китайських дітей було усиновлено і вивезено за кордони Китаю. Зараз у Китаї вони 1,5 мільярда населення, але вони розцінюють нинішню ситуацію як демографічну кризу у себе. І вони заборонили усиновлення китайських дітей іноземцями і вивіз китайських дітей. Це Китай. Я не знаю, скільки нас залишилося тут в Україні. Не знаю, там. Не знає він, скільки тут залишилось нас в Україні. Ще порахуючи з тим, скільки людей тікає, і скільки втекло вже, і буде втікати. Але в ім'я виживання нації треба заборонити виїзд не тільки військовозобов'язаним чоловікам, а навіть і вивіз дітей. Браво! Закрили кордони для таких, як я. Закрили кордони для тих, хто хоче жити, а тепер і закрийте кордони для тих, хто ще навіть 18 років не має. Мають сидіти на місці і слухатись то, що влада каже. Щоб вижити, треба сидіти в заперті. Бля, класна логіка. Розумію, що багато кому спокійніше тримати дітей там за кордоном, поки йде війна. От так. Розумію.